Україні! Героям слава! Двохсота бригада. Символічно. Символічна 200-та бригада. Прийшла і пішла далі двохсотитись. Вони кинули? Так, да, кинули техніку, втікаючи під нашими обстрілами. Скільки одиниць техніки? Близько 30 одиниць. Танки, МТЛБ, КАМАЗи. Цей танк можна теоретично взяти до українського озброєння? Звичайно, звичайно. Т-80 БВМ. Остання модифікація російських танків Т-80. Тепловізійним прицілом.